У приміщенні благодійного фонду «Чесна Україна» в Теребовлі місцеві волонтери пакують у ящики продукти, медикаменти, засоби гігієни. Зараз на даний момент будемо передавати військовослужбовцю запорізького напрямку цей дрон. Наш Руслан Стасишин, то він якраз і робить ті дрони. Це вже 10 дронів зробили і зараз має друга десятка бути. Нещодавно волонтери повернулися з поїздки, яку організували незадовго до Великодніх свят. Побували на Миколаївщині, Донеччині, Харківщині. Передали захисникам Великодні домашні гостинці, вітальні листівки з побажаннями від школярів. Дякую. Дуже дякуємо. Дякуємо. Дякуємо за підтримку. Дякуємо нашим волонтерам, нашим людям, які допомагають, які не забувають про нас і приносять до нас з мирної нашої землі, до нас тут на війну, частиночку нашої землі. Любов Солтис волонтерить майже 10 років. Все почалося з Майдану, розповідає жінка. Тоді вони з чоловіком та сином поїхали підтримати мітингувальників. Коли почалася АТО, двічі на місяць возили військовим допомогу на Схід. Її збирали усією громадою. Хлопці були просто, знаєте, зима. Були різні позиції, хлопці були в шльопанцях. Звичайних гумових шльопанцях. Так само не було ні бушлатів, бо не було того. В свідрі вони любі допомозі були раді, щоб вдітися, бо холодно було. Коли почалася повномасштабна війна, потрібно було допомагати і військовим на передовій, і переселенцям, каже волонтерка. Потрібно було створити фонд, організацію, яка через організацію цю, яку ми могли би співпрацювати з іншими організаціями і привозити необхідне для наших хлопців. Села збирали продукти, наприклад, форми ми за кордону купляли і привозили. Так само Карітаси дуже багато допомагали. Ми зі ходу з Донецької області, Запорізької привозимо, з Харківської привозимо гільзи. Ми ті гільзи розмальовуємо, от зараз тут є. Так само Тернопільська школа, от бачите. Проводимо аукціони, щоб заробити якісь кошти, щоб могли закупити те, що потрібно нашим хлопцям. Від початку війни зібрали та відправили на передову близько 1000 гуманітарних вантажів, розповідає Любов. Їх супроводжувала особисто. Бувало, що потрапляли під обстріли, ламався транспорт, а якось на Донеччині наскочили на ворожий блокпост, розповідає жінка. Ну, приїжджаємо на позицію до наших хлопців, і командир каже, а куди ви проїхали? А ми йому кажемо, звідки, через який блокпост, звідки, з якого населеного пункту ми їхали. Ну, я кажу, та ви що, здуріли? Кажемо, чого? Та то ж, кажеш, всі там стоять. Каже, як ви приїхали? Врятувало, що на бусі був прапор намальований синьо-жовтий, але жовте було вигоріло, і воно стало біле. І так ми проїхали, якби не цей прапор обгорівший, нас б давно вже не було. Щоразу, вирушаючи до лінії фронту, не мають впевненості, що повернуться додому живими і неушкодженими, каже Любов. Та на це не зважають. Найстрашніше – втрачати хлопців, яких знали особисто, яким допомагали. Ми його знали з 14-го року, він був 128-й. Коли на початку повномасштабної його не хотіли брати, то він створив 55-ту бригаду. От остання смс-ка від нього була, якраз мені дзвонив, був на WhatsApp, це 2 дні перед тим, як він загинув. Крупський Андрій перед поїздкою пару днів, ми спеціально залишилися, подзвонили, сказали, що Андрія немає. Це відео захисник записав для рідних незадовго до своєї загибелі. Не переживайте, Україна буде завжди, понад усе. Ворога ми переможемо. Любов Гадомська, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопільщина.